Вітаю, шановні друзі, на Суспільне Крим. Тема дня. В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Так званий суд окупованого Сімферополя призупинив розгляд справи щодо колишнього політв'язня Едема Бекірова. Про це повідомило об'єднання «Кримська солідарність». Судове засідання відкладене до моменту повного одужання активіста. Які перспективи цих незаконних кримінальних справ стосовно кримських татар, які відкрила окупаційна влада, окупаційні силовики, і чи достатньо зусиль докладає Україна для захисту своїх громадян в окупованому Криму? Про все це ми поговоримо з нашим гостем, народним депутатом України, заступником голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтемом Чийгозом. Вітаю вас, Ахтем. Добрий вечір. От перше питання щодо цього призупинив, поки не одужає. Я так розумію, що окупаційна влада не позбавляє себе можливості ще раз відкрити кримінальну справу проти Едема. Ні, це було закладено в тих домовленостях, о яких нам ніяк не розповідала влада, але ми це розуміли, якби нам розуміло було. Чому ми наполегливо говорили, что любой ценой нельзя. Дело тут не в Эдеме Бекирове, который инвалид, который и российская власть, и оккупационная власть, они все садисты, все они знают, что там нету, так сказать, в диагнозе что-то, которое вылечится там в ближайшие годы, и учитывая его возраст. Это и касается тех формулировок, по которым нам отдали и моряков наших. Единственное, что я и раньше говорил, это то, что Путин лично сам по формуле помилования, то есть и Балух отказался, и Сенцов отказался, и Кольченко, там, и другие, и Гриб. И он змушенный был от себя помилование делать. Поэтому тут вот новый обмен, так называемый обмен, хотелось бы, чтобы, понимаете, есть ребята, которые сидят уже 4, 5, 3 года, 2 года, которые на самом деле одни из вот правозащитники, да, и Куку, и Руслан Зитулаев. И я считаю, что они одни из первых должны попасть вот в эту так называемую формулу обмена. Зараз... И сроки у них. Ну так. Ну, ми про це поговоримо. Зараз в нас є матеріал про те, як відбувалося затримання Едема Бекірова і як його звільняли. Я пропоную подивитися, а потім ми продовжимо розмову вже про майбутніх в'язнів. Жителя села Новоолексіївка Херсонської області Едема Бекірова російські силовики затримали 12 грудня 2018 року. Окупанти звинуватили його у перевезенні боєприпасів. Сам він звинувачення на свою адресу відкидає. Захист Бекірова подав клопотання про застосування до кримчанина запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту через стан здоров'я. Він страждає на цукровий діабет та потребує постійного медичного догляду. Окупаційний суд виступав на стороні окупаційної прокуратури, яка вимагала залишити кримчанина під вартою. В червні Європейський суд з прав людини зобов'язав Росію негайно помістити Едема Бекірова в лікарню, але Росія вимоги ЄСПЛ не виконала. В СІЗО окупованого Криму кримчанина утримували близько 9 місяців. В кінці серпня окупаційний центральний районний суд Сімферополя змінив міру запобіжного заходу Едему Бекірову з утримання під вартою на зобов'язання з'являтися до суду. Після цього його перевезли до Москви, де, за словами Бекірова, тримали на конспіративній квартирі. 7 вересня його та ще 34 бранців Росія повернула Україні. Пане Ахтем, ну от ви згадали вже Еміра Усіна Куку, ви згадали Руслана Зитулаєва. Там строки майже 20 років. Я в одному з ефірів, коли ми спілкувалися з Наріманом Устаєвим, він розказав дуже цікавий випадок. От на цьогорічній конференції ОБСЄ з людського виміру в Варшаві, куди приїхали оці представники окупаційних
окупаційної такої Російської, громадськості, так. вони говорили дуже цікаві речі. Коли їм задали питання про ці незаконні арешти, про ці, я вважаю, що це просто захоплення, це викрадення, це по-іншому не можна, це ніякий не арешт, це не суди. Але тим не менш, коли їм задали це питання, вони сказали дуже цікаву річ. Ви знаєте, у нас тут всі задоволені, але от, є там у нас окремо екстремісти, окремо терористи, причому екстремісти це там, близько, там їх саджають не набагато, там 2-3 роки, 5, терористи це, звісно, більше. Що відбувається? Тобто окупанти намагаються показати, розділити, показати, що справи по Меджлісу – це там менші справи, справи про тероризм, як вони кажуть, тобто по тих людях, фактично, яких вони хапають зараз в Криму і засуджують їх за участь в якихось терористичних організаціях, що вони більші. І чи не буде використане оце звільнення Едема Бекірова як доказ того, що, мовляв, от дивіться, от Емір Хусейн Кукут сидить, а от тут звільнили. Якась така гуманність, да, виборна. Ви не боїтеся, що може бути отака компанія дуже така некрасива? По-перше, за екстремізм там теж дають багато років. Наприклад, мені 8 років ні за що. Да, за те, що я відстоював права нашего народа, права нам решать судьбу, с кем быть. И это право или позиция проукраїнська. Але справа не в цьому. Справа в тому, що оккупант, он делает свое дело. Он пытается навесить некие такие против балласты такие, чтобы Украина все время вынуждена была им заниматься. Там, вот, например, тот лозунг, да, что самая высшая ценность – это ценность человека. Ну, ясное дело, манипулятивность и не расчет на нашу ментальность, что мы действительно считаем, что угроза безопасности жизни, она на первом месте. Однако не так, это не является вот такой безапелляционной тезой высшая ценность человеческой жизни. Во всех религиях определено не возраст, сколько ты проживешь, и твой путь будет либо в рай, либо в ад, а тот путь, который ты прожил, как ты его прожил. Там ничего не сказано, 100 лет, 150 лет, 20 лет. Вот как ты живешь, с какой позиции, на каких принципах стоишь, вот это и есть оценка твоей жизни. Так вот, я думаю, что мы идем по этому пути, и правда, иногда мы платим чрезмерную цену, а это интересы государства, когда забираем своих политзаключенных. Например, нам долгое время говорили, что Цемах здесь допрошен был, он не является там каким-либо ценным кадром. Ну, понятное дело, кто не следит за событиями российской власти, лично Путина, он может себе это допустить. А для всех, кто в теме, так сказать, для них все это понятно, что Цемах был очень серьезной фигурой во всем этом процессе, называемом обменом. И тут же мы получили через определенное время резкую позицию Нидерландов. Во-первых, они стали требовать, чтобы Россия им предоставила на допрос Цемаха. Так зачем, если его уже полиция Нидерландов или там следственные органы у нас свободно допросили в Украине? Да? Нам же так заявляли. Вот. И то, что сегодня против Украины уже парламент дал разрешение, парламент Нидерландов, расследовать участь, то есть фактор Украины вот, в вопросе сбитого Боинга, это есть тоже смещение акцентов. Что дальше еще будет, если мы дальше также будем себя вести как государство, пренебрегая интересами наших партнеров, да? Вот. А Путин, он делает свою работу. И сегодня то, что он пошел на эти уступки, это очевидным является вот скажем, снижение
планок противостояния, умение сегодняшней власти давать четкие посылы и врагу России, и нашим партнерам. Все это так достаточно размывчато, расплывчато. И следом мы получаем так называемую формулу Штайнмайера. Да? Завтра что мы получим на нормандском формате, тоже под большим вопросом. Сегодня у нас событие в Золотом, когда уже людей, которые своей гражданской волей и в первые годы войны противостояли агрессору, и сегодня готовы снова свою жизнь отдавати, да, не будучи професіональними Це ви маєте на воєнними. увазі заклик добровольців і волонтерів, що вони стануть на Так, позиції? и их там пытается нацполиция каким-то образом заблокировать. То есть это все говорит, что достаточно неустойчивые позиции у нас на переговорах будущих. Я вообще считаю, что с такими позициями ехать лучше еще время отсрочить, потому что последняя встреча с Трампом, ну это кроме как ганьба, больше никак не назовешь. Мы дождались, мы так плотно работали на американском фронте, да, отношений, что мы в конце получили вот этот удар, я по-другому назвать не могу, что вы сами там как-то с Путиным разберетесь. Так зачем нужно было столько скандалов вокруг организации этих встреч, столько як це ганебных, да, телефонных размов, чтобы мы потом в конечном счете от этой встречи получили серьезный политический удар в плане вот такого вот очевидного, я бы сказал, не незаинтересованности, а немного отхода Америки от нашей поддержки, вот, выступлений гарантом во взаимоотношениях с агрессором, с Россией. Як ви думаєте, що Росія може вимагати за звільнення кримських бранців? Тому що, попри те, що говориться, що, мовляв, по Криму ніхто не розмовляє, що це питання не обговорюється в нормандському форматі, але ми бачимо кілька таких моментів. Ну, по-перше, Ізет Гданов опублікував фото, де він показує про те, що на КПВВ будуються, ну як він це називає, що це не тимчасові споруди на КПВВ з окупованим Кримом, а що це справжня границя, справжній кордон, справжні такі, тобто Україна будує КПВВ як постійну споруду. По-друге, з того, що ми бачимо повідомлення, це, наприклад, є так звані правки Єруса, це дозвіл Україні купувати в Росії електрику для комерційних цілей. І вже росіяни говорять про те, що це, мовляв, такий перший крок до легалізації анексії Криму. Зокрема, заступник міністра енергетики Російської Федерації пан Черезов, він заявив, що правки Єруса, вони це так називають, що це дають можливість Україні імпортувати електрику з Криму, а якщо це станеться, і це з ним згоден ще й експерт Центру енергетичної безпеки Кримський, оцей окупаційний, Ігор Юшков, вони говорять, що якщо Україна згідно цих правок, вона може купити електрику в Криму, якщо вона купить, то це буде легалізація. І ми це чуємо, ми бачимо, що окупаційна влада ремонтує канал. Що Росія може вимагати з України за звільнення кримських бранців, на ваш погляд? Чи маємо ми вже хвилюватися про електрику з Кримом, про товари з Кримом, про воду з Кримом? Я ще раз повторюю, действия России очевидными. Нужно по всем фронтам обложить Украину так, чтобы вот эти поступки були такими значными, потому что Россию интересует вся Украина. И тут вначале, если помните, все были вот так убеждены в том, что захват заложников – это есть некий инструмент давления и в геополитическом плане, да, там на международное сообщество и внутри Украины. В какой-то степени это сработало,
потому что понятие гуманного аспекта в этих вопросах, оно доминировало и в Германии, и во Франции, например, да, я сам там бывав после освобождения. Оно стало доминировать и в новой команде Зеленского. Они больше говорят о таких социальных проектах, и вот это строительство на админ-границе нашей, причем для того, чтобы обеспечить более свободный проход, да, для этого достаточно там такие очень специфические бытовые условия. То есть, чтобы люди под дождем не стояли, чтобы люди могли в зимний период где-то быть под навесом, ну, скажем так, в каком-то ангаре, да, где было бы более-менее тепло, и при этом, конечно, по-человечески сходить в туалет. Что касается там капитальных сооружений, да, а это значит уже будут обрастать, это будет инфраструктура, это очевидно. Например, каким-то образом упорядочить нелегальные перевозки, не строится автостанция. Для этого автостанция и проекты есть и в той же Новоалексеевке, и там Чаплынка и так далее. Да? Почему? Потому что это мы рассматриваем как место, куда довозят пассажиров. Привезли, оставили, пусть там будет автомат с часами, если нужен контроль. Отбил часы водитель, что он прибыл вовремя, там, забрал пассажиров и уехал. Для чего там автостанция? Вот. И, конечно же, вопросы касательно электроэнергии. Я думаю, на днях все-таки будет такое серьезное заявление Меджлиса, потому что вот это открытие такого фронта энергетической зависимости вновь. Там разные причины, там, в общем-то, приводятся какие-то аргументы, опять-таки давят на ситуацию, на жалость. Извините, ситуацию вы создали, и если мы за эти 5 лет снизили зависимость там, до 30%, если я не ошибаюсь, да, то сегодня эту зависимость вы увеличиваете своими бездарными управленческими решениями по стране. И, конечно же, там, ни о каком снижении тарифов и увеличении там, минимального прожиточного уровня или там, то, что обещали учителям по $4000, такие проекты тоже не принесут, это очевидно. Это есть отработка определенных направлений. Например, в данном случае упоминается очень часто, связывается с именем Коломойского. Да? Вот это есть очень опасные, неправильні і опасні управленческие Дуже небезпечно, що рішення. Російська Федерація під це, вона говорить про геополітику, її не цікавить пан Коломойський. Вона говорить про Крим, що це є можливість легалізації. Крым, если вы помните, когда была блокада, то таким условием, когда и те же немцы стали вдруг заботиться о правах человека на оккупированной территории, где ответственность несет страна-оккупант, да, согласно Женевской конвенции, то тогда наша сторона, Украина, сказала, что мы готовы в какой-то степени поставлять электроэнергию, если будет написано в договоре, что это на оккупированную Россией территорию. То есть, Так, що це Автономна Республіка Крим, Україна, на що Путін відмовився. Так, и в этом аспекте нужно, конечно, говорить вот это вот, на мой взгляд, очень подлое и такое вызывающее, скажем так, не заявление, а изречение, да, вот того, что человек, на чем, в общем-то, базируются его принципы, это глава місії ОБСЄ в Україні Сайди. От я хочу з вами окремо про це поговорити, але перед цим я хочу, щоб ви прокоментували отакий момент. Сьогодні стало відомо, що одного з фігурантів першої бахчисарайської групи по справах Хізбут Тахрір Рустема Абільтарова етапували для відбування ув'язнення виправну колонію номер 1
Ставропольського краю Російської Федерації. З одного боку нам говорять про якесь примирення, про якісь списки, що ми зараз будемо обмінюватися, а з іншого боку ми бачимо Мімідімінов, засуджений на 6 років і етапований до Російської Федерації. Це викрадення з міжнародної точки зору. Не можна етапувати людей, вивозити з окупованої території. Тобто тепер ми бачимо Абільтаров. На ваш погляд, що Росія робить? Вона збирає нових заручників? Нет, це питание как бы не надо связывать, потому что Россия изначально продемонстрировала, что, во-первых, она не может с территории Крыма отдавать заручников. У нее она как бы аннексировала по своим законам, и она это делает через свою территорию России, да, вывозит туда. И тут этапируют его в Ставропольский край, или кого-то из наших еще дальше этапируют. Це не має никакого значения. Вопрос только в том, что это тоже есть вот этот вот момент нарушения всех международных норм. А потом мы как бы с подачи, в том числе европейских партнеров, пытаемся вот в этом общей проблеме грубейших нарушений международных норм, пытаемся вот каким-то образом какую-то гуманность нащупать и вытащить несколько наших там палець за от, плечо. якщо ми вже підійшли до наших європейських партнерів, спецпредставник голови ОБСЄ в Україні та у тристоронній контактній групі з врегулювання ситуації на Донбасі Мартін Цайдік на форумі в Зальцбурзі, коли його спитали про Крим, він сказав, що спочатку він відмовився це коментувати, а потім він сказав, що прошу вас зрозуміти, я стосовно теми Криму не висловлюю позицію, оскільки я спеціальний представник в сфері моєї відповідальності Донбас. А далі, от те, що він каже, дослівно, значить, Крим, якщо вас цікавить моя точка зору, то Крим, варто знати, що за часів СРСР півострів близько 30 років перебував у складі Російської Федерації, потім 37 років з 54 по 91 рік у складі Української РСР, а до цього була Російська імперія. От як ви оцінюєте? По-перше, такий цікавий екскурс. Це він каже, що це моя точка зору, але він згадує Російську імперію, Російську Федерацію, Україну не згадує Кримсько-татарське ханство. Так от це є от тим основним моментом. По-перше, він, коли каже, що це його точка зору, йому на такі посади нема чого робити. Ганьба. Його треба немедленно вышвырнуть. Не уволить, а вышвырнуть. Потому что это ганьба всей институции международной. Вот как Ягланда нужно вышвыривать с Совета СПАРЕ, потому что это ганьба институций. Там же не только Франция и Германия, да? Там депутаты всех сообществ Европейского Союза. И там більшість не должна быть зависима от мнения таких лидеров, которые готовы торговать ценностями мироустройства, свободы, прав человека, прав обществ, национальных образований, да, и в том числе той же России сегодняшнего дня, она же не будет всегда такая, да, и вот когда торгуют и ставят вот на вторую сторону вот этих весов, вот эти экономические интересы, то есть ситуативные выгоды. Ви думаєте, що Сайдик – це торгівля? Я вважаю, він зараз, коли він каже, що я зараз не можу свою точку зрения, значит, сказать, а вернее, говорить о Крыме, когда весь мир принял ряд резолюций, да, осуждающих агрессию и оккупацию Крыма России, и в то же время требуя от России соблюдения международных норм, то есть там есть четкие обозначения всех этих действий страны-оккупанта. В это время одно из таких не последних
должностных лиц в этой системе европейской международной безопасности несет такую опасную, это не чушь. Чушь – это когда человек не понимает что-то и говорит «несет». Це є угроза вот этой системе. Вот с таких личностей, как он, как Яглан, и далее до него я был, як це, колишній президент. Я зрозуміла. Ну Це... и забыли, Да, Чехия. Бог с ним, да. Ні, ще і президент Паре. Так вони розрушають міжнародну безпеку. Вони нивелируют вот ту цель объединения столь мощных государств в одну, так скажем, ассоциацию по защите всех интересов. Пане Ахтеме, дуже коротко, мало часу, але я хочу, щоб ви це прокоментували. Оця заява Сайдіка, про що вона говорить? Він фактично говорить, що це спірна територія між Росією і Україною. Він забуває про кримських татар як корінний народ. Коли ми говоримо про те, що є списки на обмін, куди ми хочемо, щоб були включені кримські татари, які сидять по Росії, але тим не менш. Це ж депортація людей, якщо їх обміняють сюди, а в них родини в Криму, будівлі в Криму. От чи не здається вам, що питання кримських татар, їх вкорінення на рідній землі, що воно все ж таки має бути якось по-іншому поставлено на міжнародній арені? Пані Лариса, дело в том, что крымские татары, 30 секунд буквально. да, они обречены на вот эту постоянную угрозу со стороны России, потому что они являются коренным народом и народом-носителем государственности. Мы и к Зеленскому обращались, и недавно с командой, с представителями команды встречались и говорили, вот сейчас, зараз, перед нормандским форматом, очень важно забить такой гвоздь, это изменение в Конституцию по статусу, изменение статуса Крыма, где будет четко высказано, что это автономия крымско-татарского национального образования. Да? И вот не только Путин, и Макрон не сможет выдернуть такой гвоздь, и Меркель тоже. И тогда позиции президента, позиции Украины вот в этом блоке. И за ним автоматом и Донбасс будет идти, как сильный блок. Слухайте, на жаль, наш час вичерпано, але тим не менш це дуже важливо, те, що підняв наш гість про те, що питання Криму – це питання кримських татар, корінного народу на своїй землі. Що ж, подякуємо Ахтему Чийгозу, заступнику голови Меджлісу кримсько-татарського народу. А з свого боку, перед тим, як попрощатися, я хотіла би ще раз нагадати вам про те, що треба підписуватися на нашу сторіночку у Фейсбуці для того, щоб завжди мати можливість бути в курсі кримських подій. На все добре.